Окей, привіт, ми почнемо. Дякую, що прийшли. Це DJ Sean, я називаюся Михайло Малов, це Ledit School. І круто, що ми корисно спільно проводимо недільний якийсь вільний час, день, хоча сонечко на дворі. Але ми спочатку спробуємо чогось навчитися, потім насолоджуватися будемо погодою. Сьогодні ми поговоримо про DJ-курс і про те взагалі, що відбувається в школі. Діджеїнгу, і Шон про це трошки детальніше розкаже. Формат той самий, є якісь питання, ви задаєте. Ми трошки пробіжимося по програмі курсу і взагалі, ну, залюбки відповімо на всі ваші запитання. Отже, Діджей Шон. Всім привіт. Мене звуть Ростислав, більш відомий як Діджей Шон. Я засновник музичного лейблу Kicked Records і також організації Kicked Crew. Також учасник гурту The Cancel Band. Можливо, хтось з вас чув про нього. Окей, отже, я займаюся діджеїнгом з 2008 року. Прийшов я в цю сферу з бітмейкінгу. Я почав спочатку продюсувати свої біти. І потім мені не вистачало в них стреченого. Я почав вивчати скретчинг як перший елемент діджею. Тобто діджеїнг я пройшов через скретч. І тому багато мене знає скретч діджею. Потім я почав вчитися зводити треки, грати, тому що мене почали кликати на вечірки. Раз ти от скретчиш, от ти діджей, значить, і ти мусиш грати. Ну, як мусиш, не мусиш, але я цього теж хотів. І школу, як я взагалі навчився це робити, скретчингу, це є такий DJ Cuber і DJ Mix Master Mike. DJ Mix Master Mike – це DJ групи Run-DMC, можливо, знаєте. Вони двоє придумали дуже багато елементів скретчингу, і у них є в Америці університет. І на Ютубі є кожного елемента скретчингу урок. Тобто кожен елемент він розказує, як він його робить. І їх є дуже багато. Кожну букву алфавіту є елемент скретчингу. І так я дійшов до цього. Ну, тобто я почав вчити це на Ютубі, кожен елемент окремо. І за роки два я вже був на якомусь нормальному рівні. Що стосується зведення, я сам родом з міста Стрия, і можливо, ви чули про таку формацію Funk Masters. Ось. Тобто, коли вони починали робити вечірки, я був ще молодший і якби слідкував за цією сценою, дивився, як вони це роблять. І, тобто, познайомився я з діджейнгом через вініл. Вони грали тільки з вініл, ніяких контролерів, CD. На той час, фактично, цих технологій, які ми зараз маємо, їх не було зовсім. То діджеї працювали тільки з вінілами. І так, попри них, я дивився, як роблять це вони. Пробував відтворити це сам. І то я маю зараз те, що цей досвід, який є, набути в мене за цей період часу. Щодо курсу, пройдемось по пунктах трошки. От, основне, що на курсі ми вчаємо, це є зведення треків. І якщо когось цікавить скретчинг більш детальніше, ми маємо окремий курс для цього.
першому тижні ми ознайомлюємось з програмами, які зараз є актуальні на ринку. В основному це є компанія Native Instruments, яка випускає продукції, контролери, VST-інструменти, аналогові синтезатори, різні MIDI-контролери. І компанія Rain Serato, яка теж випускає зараз контролери, програми. І, в принципі, в основному це дві найбільші компанії топові, які випускають дуже багато різних контролерів, як на дві деки, так і на чотири деки, ефектори. І зараз майже всі DJ працюють з контролером. Тобто раніше в клубі завжди стояли дві віртушки і дві ці DJ. Віртушки ви знаєте, що таке, так? Це вініловий програвач. Ці DJ це є програвач дисків, або зараз вони можуть програвати флешки. І ми ознайомлюємо вас, як встановити всі ці програми, як збирати свої трек-листи, які аудіоформати вони підтримують, як воно зараз інтегрується з iTunes. І в нових версіях, буквально тиждень тому, вийшла нова функція. Ви можете інтегрувати SoundCloud і Deezer напряму в програми Traktor і Serato. Ось. І можливо, є якісь запитання, що ти чогось виберіть нас. Я думаю, краще буде в такому режимі дискусії, щоб ми обговорювали, що вас цікавить, і я буду вам про щось розповідати, тому що так, я думаю, буде простіше, цікавіше всім нам. Можливо, кожен скаже, з яким запитом він сьогодні прийшов сюди. Тобто, чи ви вже граєте, хочете там вдосконалити певний свій рівень, чи ви тільки хочете почати займатися дичем? Ще немає. Можна. Я слухаю багато музики, і мені подобається танцювати музику. І я люблю ставити музику в себе на якихось тусовках. Але це просто я складаю фактичний плейлист. Для мене логічним продовженням буде могти їх гарно плавно зловити. Це цікаво. Власне, я ще можна глибинку звучати, бо є кілька таких важливих аспектів, які цікаво мені теж озвучити. Будучи музикантом, граючи теж в різних, там, на різних заходах, я підмітив таку тенденцію, що є диджеї, а є звукорежисери. І у Львові більшість, не більшість, але є люди, які виконують більш таку технічну звукорежисерську функцію, а не диджеї. Тобто вони визвучують різні заходи. Тобто де звучить, фанфари для ведучого, якісь такі штуки, це не зовсім диджеїнг. Тобто вони вважають себе диджеями, але це є більш такий момент звукопідтримки, напевно, та, сценічний. Тобто диджеї, в принципі, це, як ми згадували Funk Masters, хто знає, це Дерік Тоніка, та, і Дерік свого часу мені сказав дуже таку круту річ, що диджей, в принципі, це людина з макам, якої довіряє. І, в принципі, в цьому є сенс. І можемо так, трошки про програму поговорити. Тобто весь курс націлений на те, щоб він триває 12 тижнів. Тобто це є, в принципі, на нашу думку, дивлячись теж на приклади європейських, американських, різних шкіл, там Berklee College of Music або Trinity College в Лондоні, це є така повноцінна освіта, три місяці, за які можна досить так масштабно охопити взагалі весь цей процес. Так, ну насправді, сорі, що перейду, насправді джеймінг – це в основному практика. Чим більше це практики, чим більше ти практикуєшся, тим краще в тебе виходить. То теорію можна знати дуже класно, але коли мало практики вдома, в клубі, на малому звуці, на малому танцполі, чим більший танцпол, тим тяжче все, тим кожен рух, ти чуєш кожен свій, що ти там трошки не так чи це. І тому практика це дуже важливо. Чим її більше, тим краще так. Складаючи цю програму, за цього курсу, ми намагалися відійти від такого
навчання в межах якоїсь рамках якоїсь програми. Тобто ми не говоримо, що там у мене така там трактор, акселератор, віктор діджей. Це є, тобто ми намагаємося за ці три місяці взагалі розкрити таке поняття, таке явище, як діджей. Ви вже самі знаєте для себе, з чим вам зручно працювати. В принципі, ті знання, які вам несе шоу на уроках, ви можете використовувати в залежності від ваших подобань або можливостей. Тобто, давай швиденько пробіжимося по програмі. Тобто, інсталяція софта, ви собі вибираєте, з чим ви хочете працювати, та трактор, серато або щось інше. В принципі, всі рази вони однакові в будь-якому софті. А бібліотека, створення своєї теорія діджеїнгу, так? Поняття BPM, яке дуже важливе, і з якими потім підв'язується поняття стилів і напрямків електронної музики. Бо якщо ви знаєте, розумієте, що кожен стиль має певний свій визначений BPM. Так? Якщо хіп-хоп це там, десь 80-90 BPM плюс-мінус, то там хаус-музика або техно-музика це 120-130 BPM, так? В якихось межах. Тобто ви вивчаєте, яким чином це все працює, вчитесь зводити в різних BPM, взагалі трошки розумієте, що таке BPM, і потім вже на більш прогресивному рівні вчитесь поєднувати той самий хіп-хоп, який є там в 80, і драм-н-бейс, який є в 160. Це називається ломний ключ. Та? Тобто коли вдвічі швидше BPM, в два стилі ви можете звести грати. Так, далі. Трошки музичної теорії, для розуміння тактів, дилеї і так далі. Це дуже корисні штуки, які нам допомагають потім. Кейпойнти, аквалізація. Спочатку, теж на рівні зведення ви вчитесь спочатку зводити за допомогою, звичайно, просто вольюм, переходів, кросфейдером і так далі. Потім за допомогою еквалайзеру і поступово просто використовуєте різні техніки зведення. За допомогою фільтрів і так далі, і потім за допомогою ефектів, лупів і так далі. Ми поступово за допомогою практики під'єднуємо всі ці елементи. Такий важливий момент, який ми вирішили теж включити, це є доєднання до якихось таких практичних, технічних речей. Ми довго про це що ми говорили, питання взагалі етики діджеїнгу. Етики виступу діджея, що таке артист, що таке, взагалі, який меседж він має нести до людей, і взагалі як організація власне свого проєкту, своєї музики, є частиною цього всього. Так? Як там Beatport Pro, як робити релізи, яким чином там комунікувати з компаніями і так далі. Так, що там далі? Восьмий. Тут, як ви бачите, це є різні ефекти обробки. Тобто вже тут весь час ми говоримо про зведення. Так? Тут вже зведення відбувається з допомогою різних ефектів, різних ми говоримо про групи ефектів. Та різні стилі музики можна грати дуже по-різному. Наприклад, хіп-хоп, зазвичай його грають з двом теками. Тобто є така річ, як брейк. Як взагалі діджеїнг зародився, сформувався. Від діджея Grandmaster Flash він придумав брати кусочок гітар, який називається брейком, з фанком. Так зародився хіп-хоп взагалі. Вони грали фанк на радіо і був фанковий трек, бари, буквально два такти, там були просто барабани, без нічого, без жодних інструментів. Він взяв цей кусочок барабану, пускав з одної вертушки і взяв дві однакові кладівки, пускав цей самий початок кусочку барабану з другої вертушки. І так він міг тримати цей ритм дуже довго, безкінечно. І так вони придумали цей діджеїнг, біт-джагінг. І, наприклад, так грається хіп-хоп, так? Тобто, його можна грати в ДВОВДЕК, не дуже сильно зводячи. Наприклад, якщо трек тут два в одному BPM, ти можеш зробити скреч і перекинути на другу. І тобто ритм є один і той самий, грає окей.
Що стосується хаос-музики і техно, дуже багато діджеїв грають його з трьох тех або з чотирьох тех. Тому що, наприклад, якщо брати до уваги мінімал хаос, там є мінімальні звуки, так? Тобто є бочка, є біт, і є буквально два-три ефекти. І якщо взяти три таких трека, можна еквалайзером з одного, наприклад, витягнути тільки бочку, тільки барабан, з другого взяти басову завішку, а з третього чи четвертого, наприклад, звідти взяти якісь інструменти, тобто на середніх частотах, а четвертий, допустимо, нехай буде вокал якийсь, так? І тобто хаос-музику діджеї грають з чотирьох трек і виводять їх, і зводять, і це, більший простір для креативу, де не тільки два трека, які ти поміняв, так, скажімо. А тут вже ти, твориш новий якийсь мікс, і ще це називається мешапами. Коли ти береш оці брейки, кусочки дуже різних треків, і створюєш з них якусь свою композицію. Тобто вона, це кожен раз вона звучить унікально. В цьому фішка цих всіх штук. І це стосується також ефектів. Які ефекти ми на них накладаємо, щоб вони звучали. І от якраз про це все ми на курсі будемо вчити більш детальніше і практикуватися. А потім повернемося трохи до гармонії, та поняття тональності і так далі, бо я знаю людей, які не мають музичної освіти, люди, які хочуть зводити музику, одна з таких основних траблів, з якими вони стикаються, це поняття тональності взагалі. Тобто тут є два шляхи. Ти або вивчаєш музичну теорію і розумієш, що таке до мажорі, чому його не можна з ре-мажором зводити. Або є такі, ми спробуємо декілька шляхів там, одночасно вирішити. Комусь зайде це, хтось має музичну освіту, можливо, там, музичну школу, тому йому інтуїтивно зрозуміло поняття взагалі тональності. А для діджеїв є такий хак, та Mixing Key, який працює там ця система Hamlet Wheel. В принципі, що хто знає, що таке музична гармонія, теорія не дуже відрізняється від поняття ваша квантового кола. В принципі, це та сама система, але вона це система різних кольорів і своєї якоїсь там нотації, яку підтримує трактор або серато. Ви в налаштуваннях програми можете обрати або музичну нотацію, тобто вам при аналізі треку буде показувати, що цей трек там в соль, або в ля дієс, або в будь-де, або нотацію, власне, цю, виключно діджейську. Це все в налаштуваннях можна змінити. Потім, що я говорив про чотири деки, ми вчимось зводити, міксувати з чотирма деками, використовувати одночасно їх, і ремікс-деки, тобто різні семпли, різні звуки, ваншоти або лупи ми можемо теж імпортувати в трактор і використовувати або брати педами, які в нас є на контролі. Далі йде поняття stems. Stems – це технологія, яку взагалі зараз Native Instruments, Serato, мені здається, немає, так? Я думаю, теж вони працюють, так. Конкуренції. Mm-hmm. Це є, в принципі, поняття теми, хто знайомий взагалі з різними програмами вже написання музики, там, зокрема, Ableton або ще щось. Це є просто групи ефектів, тобто групи, коли трек розбивається на кілька слоїв інструментів. Тобто в нас є окремий барабан, тобто ми імпортуємо в проект один трек, але він в собі містить чотири доріжки. Окремо барабани, окремо басова партія, окремо якась мелодійна. Тобто є якийсь приклад? Є цей їхній від Native Instruments. Давай, може, його підтримувати, ми його кажемо. All stems, так. От будь-який з цих літер. Бачите? У нас є трек, він готовий, але він розбитий на окремо drums, bass, pads і ефекти. І ми, це вже зведений трек, який зований, все, кожна партія там відв'язана під іншу, але ми маємо можливість тут, з допомогою теж контролерів, регулювати гучність, вимикати
там, ну, було зняти повністю барабани. Вимкнути, так? Або навпаки, або панораму, наступний наш фейдер, це фейдер панорами. Панорами їх розмістити якось по-іншому. Це взагалі, мені здається, перше в другий рік існування цієї технології. Що перший рік, ну, перший рік зовсім недавно, коли вийшов третій трактор, тоді вони запустили цю технологію. Це так, технологія дуже нова теж для DJ, але вона дає набагато більше можливостей розвивати трек взагалі на будь-який завантажений трек може? Ні, не будь-який, тільки який зроблений з цією технологією. А вона має свій формат, і стем став так. Тобто ми вчимося працювати з цим теж, так? Що там так далі у нас по. Loop recorder, так, в нас є можливість, це не є loop самого треку, якщо ви подивитесь на трактор. Тут в нас є така функція. Так, чекайте, тут у нас є. Запис лупу, який грає. Так, це не перемісимо, тут придбається extended, але все одно я не бачу. Це налаштування треба тормозити. Тобто, у вас є можливість на мастер-канал зробити луп з усіх доріжок, які грають одночасно. Тобто це і називається луп рекордер. Це потім теж можна розглянути і навчитися цим працювати. Так, і що там далі? MIDI – це є там технологія використання різних теж девайсів, так? Ви можете тоді під'єднувати різні не тільки MIDI-контролери, а різні інструменти. Це, наприклад, ви можете під'єднати додатково семпл чи MIDI-клавіатуру для налаштування різних функцій. Для ефектів тільки. От, наприклад, мій сетап з Cancel Band, і я скрипчу, діджейський мікшер для скрепченку, вертушка, і я підключаю ще Akai MPK Mini. Це клавіатура з фадами і фейдерами. І в MIDI ти можеш присвоювати кожній от крутілці на кожну кнопку на твоєму контролері. І, наприклад, це дуже зручно, я вивожу собі там ділей, чи якийсь фільтр, еко, реверберацію, щось такого плану. І, тобто, в мене окремий сетап, який працює тільки з фейдером. Так само я можу виставляти кьюпойнти, щоб не чіпати ноутбук, наприклад, кожен раз не дотягуватись, там, щоб перекинутись кудись, а просто на контролері пади я використовую як кьюпойнти для семплів в тих місцях, які мені потрібно, і це дуже зручно, і оце і є робота з MIDI. Зараз нам Ableton Live і всі ці технології дають можливість синхронізувати з Ableton. Про це знаємо Міша більше. Ну, це технологія Ableton Link, яка теж працює з Ableton, яка придумана цією компанією, дає можливість нам під'єднювати по Wi-Fi різні програми. Трактор з Ableton, Machine від Naked Instruments, з трактором, тобто будь-які системи вони можуть працювати разом. Але найбільше цікава штука в тому, що ви можете пробувати під'єднувати кілька сетапів діджейських теж разом. Тобто, умовно кажучи, є група там з 5 людей, і ви можете в принципі грати один трек разом всі, синхронізовано по лінку. Лінк — це така технологія. А, лінк? Вона через інтернет. Через Wi-Fi. Ми пробували на минулому відкритому уроці. Була затримка, і ми зрозуміли чому. Бо коли Wi-Fi мережа, коли є інтернет, то воно працює гірше. Будь-який комп'ютер може бути, створювати точку доступу. Тобто, коли інтернет, в принципі, не важливий, є синхронізація по Wi-Fi. Тоді воно працює ідеально, без змін. Тобто це така можливість джемити разом. Тобто
умовно кажучи, можна взяти один трек, і хтось там працює з якимись там одними частотами, інший там працює з басовою партією і так далі. І можна просто вчитися грати, грати разом. Тобто чути один одного і зводити. І так в написанні музики вона працює лінка, бо то не так. Він просто ідеально синхронізує вашу BPM. Так, вони синхронізують BPM комп'ютерів, ви можете разом на всіх комп'ютерах писати один трек загалом. Чи грати, чи зводити. Ну і в кінці ми підходимо до такої вже, те, про що я казав, етика діджея, побудова, там, підготовка до лайв-виступу, і наприкінці курсу ми от говоримо такі речі як букінг, і готуємося до вечірки, тобто, ну, це все підводить на наше навчання до практики і до якогось перформансу, який має бути обов'язково в кінці. Тобто метою курсу? Диплом не отримає ніхто. Поки не зіграє на вечірці. Після завершення курсу ми робимо такі паті для того, щоб ви протестували свій скіл, чи ви маєте запросити своїх друзів. Так, щоб ви стикнулися, як воно відбувається, з якимись нюансами, які потім стануть ясними, які речі потрібно робити, яких не потрібно. Ось, і метою якби є, щоб ви зібрали свій сет, повністю свій стиль музики, вибрали самі кращі треки, які вам по душі, тобто знайшли свій стиль про те, що говорите, щоб ви його задавали. Тому що діджей – це true діджей, це є смак тої людини. Тобто, чим краще у вас смак, незалежно, чи музика є популярною, чи не популярною, чи знає її хтось, чи не знає, чи це хіп-хоп, чи драм-н-бейс, неважливо. Є просто якісна музика і неякісна. Якщо ви вибираєте більше якісної музики, звичайно, люди приходять вас послухати, бо знають, що от в нього є, чи в неї є смак, і вона знає, що вона робить. От метою курсу є зібрати цей сет на годину, на дві години. Наскільки вас там, на 3, на 6. Тобто є діджеї, то працюють 6, 8 годин. Я не раз працював 6 годин, це деколи в мене приходить. Це дуже складно, але так. Ось, і в кінці курсу ви зможете грати в свій сет, входити в треки і так далі. Думаю, можна показати вам щось, робимо такий саундчек по скретчингу. Можна ще планів курсу? Звичайно. Це 12 тижнів, в одному тижні 2 заняття, правильно? Так. По 2 години, так. Плюс ми ще не встигли дописати, ми говорили про важливість там практики, тому ми даємо ще плюс використання 6 годин на місяць для кожного студента. 6 годин на курс. На курс. 6 годин на курс. Так, для кожного студента, для роботи в студії з контролерами, з обладнанням. Це входить в вартість навчання. Окей. В ті 2 години це теорія, а практика вона вже за межами? Все разом. Разом. Тобто теорія обов'язково підкріплюється практикою і не може бути. Коли ми говоримо про музику, взагалі не може бути інакше. Це наша принципова позиція, бо говорити про музику це не має жодного сенсу. Тобто можна, але підкріплюючи це обов'язково практикою. І які домашні завдання? Обов'язково. А скільки це нагрузки в тиждень, по годинах приблизно? Дивіться, в курсі стосовно домашнього завдання по діджеїнгу, знову ж таки, все залежить, якщо у вас є можливість просто практикуватись, то це круто. Якщо немає можливості, то кажу, є певні години, коли ви можете це робити на студії. Да? Там в інших курсах ми даємо переважно домашні завдання для написання музики. Тобто, тут, коли ми говоримо про діджеїнг, це просто практика. Можна знаходити якісь матеріали певні. Можливо, відповідно до кожного тижня там є акценти на різних елементах діджеїнгу. Якщо ми говоримо про там була на конкурсі, на якому тижні
з різними BPM, то відповідно за домашнє завдання викладача, тобто яке він дає вам підібрати, максимально незручні для зведення треки, зрозуміти, як їх зводити. Якщо ми фокусуємося на наступному тижні на поняття там гармонії, як зробити так, щоб два треки, які неможливо звести гармонійно, щоб ми все-таки навчилися їх зводити. Тобто, відповідно, як ми від заняття до заняття, акцент нашої уваги там змішується плавно. З домашнього завдання треба мати достатньо ноутач, що треба мати якісь девайси? Я думаю, що не обов'язково, але зараз достатньо, в принципі, тільки ноутбуками. Вони дають нам змогу робити це без контролерів. Звичайно, з контролером це зручніше набагато. Якщо ви придбаєте собі свій, до речі, ми працюємо з ProDigi, і для учнів школи є знижки на все обладнання, яке вони купили на сайті. Ось, і в принципі вдома основною задачою це є зібрати ваш плейлист і переварити те все, що ви почули на курсі. Як ці треки зводити, і що ці кнопки означають, і так далі. Ось, і думаю, що так, що можна робити це і з контролером, і без контролера. Зараз доступно дуже багато програм, дуже багато функцій, як платних, так і безкоштовних. Є ще питання? По цьому, поки що по програмі і... По курсу. Окей, то якщо нема, то будемо далі. Окей, так. Тоді робимо сам чек. Ah,
Два трека в однаковому BPM зараз. BPM – це beats per minute, це скільки ударів в хвилину має трек. Зараз у нас є 123 BPM, тут ми бачимо швидкість наших треків. І в цьому попрошу. Тепер нам потрібно зняти тривогу. Thank you.
контрабаса і контрабаса. Там є смус і шарм така. Ну так, смус. Я просто більше працюю серато і так, кожен робить якось свій вирок, мову, що зручніше. Комусь інтерфейс трактору і там всі його налаштування зручніше, комусь зручніший інтерфейс серато. Я взагалі працюю по класиці, по вініл і ще перша версія серато DVS системи. І вона насправді є трошки обмеженою, але в ній немає цих нових функцій, наприклад, синхронізації. Функція синхронізації дає нам автоматично комп'ютер підшуковує BGM. Це можна назвати читерством. Так? І вона автоматично підшуковує нам BGM треків. І тобто, це трошки якби спрощує роботу діджея, але це спрощує таку роботу діджея, про яку на початку говорив Міша. Коли тобі просто потрібно відлабати якийсь захід, говорить MC, і це просто така рутинна, систематична робота. Бачиш, тобі там тебе пак музики не твоєї, вона тобі не подобається, але тобі це треба зробити, і оці функції, наприклад, в цих випадках рішають, скажімо так. Зараз тут два трека без еквалайзера, еквалайзер на нулях. Яка мета є зведення цих двох композицій з еквалайзерами і без? Якщо я зараз виведу кроссфейдер на середину, у мене грають два треки разом, то ви чуєте, що вони стали грати два рази мощніше. Тобто якщо зараз граю один трек, грає два, то має більше мати. Метою еквалайзера є забрати частоти нижні, середні і підналаштувати баланс одного треку з балансом іншого треку. І чим ювелірніше ви це налаштовуєте, підбираєте самі композиції, тим ти міг краще звучити. Тому що, як говорив Міша, є треки, які можуть бути в одному BPM, але в різних тональностях, і вони між собою просто не сходяться по звучанню. Наприклад, як воно може звучати у нас вже за еквалайзер? Ти хотів доповнити? Ні, я просто теж не питав, що таке cruise mode в тракторі. Тобто це ти кажеш про iTunes, а тут є взагалі така історія. Хто знає, хто такий, що такий cruise mode? Окей. Cruise control, знаєте. Тоді покажу вам. Це складно. У нас є, допустим, два треки. Нема, може її треба. Ну, тобто, правильно. Ця кнопочка тут. Magic Power. Такі всі, де
різних нових контролерів дуже багато magic button. Це про що я говорив, як робив карантин. Давай, це що відбувається. Завантажувати автоматично трек один за одним. Так, це читерство. Це читерство, насправді, у Serato ця функція є вже давно, вона називається Autoplay. Тобто, якщо ви подасте... Криво, але звіт. Serato підгружало треки просто один за одним, як в плейлист. І навіть є remote control. Тобто, я думаю, на тракторі є теж ці функції. Я не бачу, правда, але на Serato я знаю точно, що є App на iPhone, і ну, там досить обмежений функціонал, але якщо, не знаю, трапляються хтось такі випадки чи ні, коли ти граєш сет і тобі кудись потрібно побігти, і ти включаєш цей автоплей, і ще дістаєш телефон, і знаєш там. Ти не тут там вона каже, що тобі треба їсти, і в тебе хіб буде. Може бути так. От, напевно, в таких випадках вона працює найбільше і найкраще. Ти собі їш, а тут ти з телефона робиш роботу, так? Але коли хтось ну, за декою, а тобі треба його підстрахувати, то не знаю. Можливо, ну такі технології зараз ми маємо і будемо, ну, і з ними працюємо. Стосовно magic button-ів, як придумав Grandmaster Flash кусочки, так? З одної платівки, з іншої платівки, щоб знайти цей break. Тобто, ну, це потрібно знання, як його. По-перше, лопати, як його знаходити знову на цій платівці і пускати його в той самий момент. Тут використовується система годинника. Тобто, якщо барабан, у нас є годинник, уявимо це, наприклад, і семпл у нас починається, допустимо, в 12-й годині. Тобто, кожен раз, коли ми вертаємо платівку на те місце, на 12-ту годину, на доріжці у нас починається цей, наприклад, бар. Так він придумав цей віджаклін. Він брав, тобто, тут 12-ту годину, тут 12-ту. Він пускав 4 квадрати звідти, чекав цей момент, щоб запустити другий, знову з цієї 12-ї години. У цьому контролері у нас є одна magic button, яка називається loop. І ми маємо loop. Не потрібно шукати два однакових треки, і щоб зробити наш час, ми можемо використовувати це просто одною кнопкою, і ми можемо маніпулювати, робити його більшим, меншим, навіть можна робити такі свої роботи з мешами. Можливо, є питання якісь? Щодо, не знаю, всього, загальні, що вас цікавить, подумайте, що ви хочете запитати. Думаю, так буде набагато краще, коли в нас буде якась дискусія між вами. Ну, давай. Я розумію, у нас є один тривалість треку, вона стає один обертом, чи? Так, це є один оберт. Тобто, так, триває 10 хвилин, тоді вже чаще попадати, правильно? Ні, тобто є BPM, є так. І якщо от нас, допустимо, ми знаємо хіп-хоп. Ну, бачите, нехай буде. Так, і... Цей бар, один бар, коли ти вертаєш назад 4 оберти на
мені. Треба цей бар буде починатися в 12 годин. От в тому самому місці, з кого ти почав. Неважливо, який це трек, в якому BPM цей трек. Все одно, коли ти його запускаєш, тобто і тебе проходить цей, наприклад, ці два квадрати чи один квадрат, і коли ти вертаєш їх знову, вони стають на те саме місце. Тобто неважливо, чи це хаос, чи це drum and bass, які це стиль музики, на вінілі воно працює так. Ви використовуєте дві відмотки назад, так? А чому не було того скречного? Якого саме? Ти, звісно, якогось так просто відмовив на початок, щоб не було того. Ну, я просто забрав посеред. А, ми можемо поговорити ще про наушники. Хто знає, для чого діджей наушники? Для краси. Для краси? Ні, щоб робити так. Отак, робити. І потім, якщо ви бачите, на площі ринок люди, які так ходять. Ну, знаєш, ясно. Для чого? Ну, щоб прослухувати наступний трек. Звичайно. Так. Слухати, чи трек зараз ходять? Ні, наступний трек. І те, і те. Ви обоє маєте рацію. Ти спочатку слухаєш наступний, ти вибрав який, тоді підбираєш його під те, який у тебе є, і тоді чуєш, чи вони йдуть разом, чи вони розходяться. Якщо розходяться, ти додаєш BPM, чи віднімаєш BPM, підміняєш його, чи підміняєш його. От, діджей є для того, щоб він чув, що він буде, ну, наушники, для того, щоб чути, який трек. Далі включ, який вибереш, ти включиш, ти підбирати його, слухати тільки в наушниках, тоді, наприклад, зводити собі, да? Ти чуєш, що два трека сходяться, окей, вони йдуть разом, тоді ти або робиш це далі в наушниках і виводиш на загальний звук, або просто їх скидуєш і слухаєш, як воно звучить взагалі. Моя практика, завжди я в наушниках я послухаю, чи воно сходиться, окей, тоді я їх забираю і стараюсь, ну, і вивожу. В зал це без наушників, щоб чути, як воно звучить зразу в залі. Тому що дуже часто є дуже велика різниця. Ти в наушниках чуєш одне, якщо в тебе дорогі, класні наушники, які мають великий спектр частот, ти чуєш кожен маленький нюанс. А, наприклад, коли ти виводиш це в зал, в залі цього не чути зовсім. То якщо один трек грає дуже голосно, тут є вже основна частина, є біт, а в цьому треку, допустимо, у нас є якась от голос якийсь, і от в наушниках він може мені звучати дуже голосно, цей голос. І я думаю, що зараз я виведу в зал, і воно буде класно на одному рівні. І ти виводиш в зал, а той голос взагалі внизу, його не чути навіть зовсім, що ти починаєш виводити цей трек. Тому дуже важливий цей баланс і... ось тут ми бачимо якраз наскільки голосно грають наші треки. І коли ми зводимо, ми стараємось тримати цей баланс на рівні. Тобто, щоб весь загальний мікс у нас звучав весь час на одному рівні. Щоб не було перепадів, той трек тихіше, або ти вивів, які два треки вже грають дуже голосно, і ти той забрав, і наступний лишив, а він вже грає дуже тихо. І тут атмосфера дуже... можливо, це дуже замітно і це впливає на публіку, на її поведінку, як вона реагує на такі чи інші треки. А як в наушниках зводимо далі, якщо все реал-тайм? Він може запланувати, як буде залучити за пів хвилини? Ні, в наушниках є така можливість, ти можеш, є кнопка Mix, яка міксує тобі те, що чують люди, і те, що звучить, чого вони не чують. Ось є, наприклад, фонс. Так, ти регулюєш. І є кнопка QA тут. І, наприклад, я можу вибрати, що я тільки цю деку чуватиму в наушниках. А, ну і загальний звук йде на мастер. Тобто от. Мастер. Тут у нас це є якби загальний звук з пульта, так? Повністю весь мікс. І я можу вибрати в наушнику, що я чую загальний мікс, як воно звучить далі. І можна вибрати, це називається QA.
Чи ти чуєш тільки або ліву деку, або праву деку, або чуєш їх двоє разом, але цього немає в міксі на загальному. Тобто ти чуєш це лише в наушниках, як включають ці два треки. На загальному міксі ти цього не чуєш. Це функція лотуна, якщо ви бачите. От вона є. Тобто це мікс, власне, в наушниках. Це є загальний рівень наушників. І це є мікс, власне, між тим, що чують люди, те, що йде на мастер-канал і VQ. Часто в клубах, якщо немає моніторів на сцені, тобто якоїсь колонки, з якої ти чуєш, як ти звучиш в залі, наприклад, DJ Place може бути далеко, а сам основний звук в залі десь так. І дуже важко чути свій мікс, тому можна використовувати ще наушники як монітор. Тобто ти переключив в режим QE, послухав, чи треки зводяться. Ага, окей, класно підходить, можна виводити. Тоді переводиш в режим мастер, і ти чуєш наушник то, що звучить в залі. І тоді вже виводиш так. Наприклад, я часто використовую це для скретчингу як монітор. Буває таке, що ти приїжджаєш на локацію, є в тебе стоїть монітор, а ти приїжджаєш, а монітора немає. І інакшого виходу немає, як просто брати наушники і використовувати їх в монітор, щоб чути в залі, як ти звучиш. Тому що якщо ти робиш щось тут, а звук там, ти нічого не чуєш. Це найбільша ситуація, що тому, що ти нічого не чуєш, а ти чуєш це запізнення. Так, як перед тобою, і ти чуєш вже. Відбиття з твого звуку, все. У мене була ситуація, коли ми грали, я тоді такий гурт Корпаси, ми грали в Києві на Fashion Week, озвучували якраз теж показ мов, і там звукорежисер якийсь, тобто це, як ви розумієте, Fashion Week, це довгий, довжелезна ця сцена, і він зробив таким чином якусь близвочку, а дівчата співали наживо, я грав теж наживо. Вони, там було декілька рівнів, мені здається, 8 таких колон, біля яких були колонки, і звук розбігався. Ну, тобто я, коли ми робили саундчек, я слухав їх, прийшовся в кінець залу, і я чув теж в наушниках, тобто там ну, тобто, а така затримка була. І грати ритмічно в таких умовах, ну, дуже складно. Тому наушники це дійсно. Мені здається, що це ще деколи від комутації. Від комутації. Власне, комутація була якась, ну, бо це не призначено для живого взагалі виступу було. Там всі грали. У мене теж бували такі речі, ти робиш, а воно. Тобто, тому через там реально секунду, дві. Єдиний орієнтир, так, це тоді вуха. Тобто все. Бо інакше все буде, якщо слухати те, що є в залі, ви не зведете ніколи. Бо це не, ну, не практика, тому не можна довідати. Так само з контролерами є. Mac працює з системою Core Audio, в ній там 0,3 мілісекунди затримки. Якщо брати контролер і Windows Notebook, там може бути 13 мілісекунд затримки. І так само ти нажав три ноти, а вони нажали через 13 мілісекунд. Досить довго. Це те саме. Хоча я знаю людей, які навчились з тим жити і працювати, і писати музику, так думаючи наперед. Ось. Наприклад, показуємо. Ага, ну, говори. Якщо, можливо, якісь питання є. Ну, тоді будемо щось показувати. Нема вас питань. Раніше про те, як відображає нас трек, ми бачимо червоним. Червоні у нас є низ. У нас є баси, кік і зеленим, як я це середній десь частоти, так, зеленим кольором він показує, а голубі це високі. І також ми маємо бари. Воно автоматично зараз розуміє, ну, в якому такті. Як це бік, ці полосочки, воно саме працює з лупом, воно розуміє, де воно має ці точки.
Я тут зробив погано, що я зробив тепер яму. Треба було залишити яму до кінця. І ще один трек виводити. Є ще така штука, я часто з нею стикаю, що на студійних моніторах, коли ми вводимо два треки докупи, басу чути мало. Насправді я не розумію сам чому. Напевно, через те, що кожна з них активна. І, наприклад, коли я зараз виведу два треки, вони звучать ніби окей разом, так? І це досить трошки складно, наприклад, показувати на студійних моніторах, але коли це звучить в залі, на концертному звуці, ось, наприклад, зараз на лівому треці в нас є тільки середні частоти. Чи ось на таких своїх помилках
Ось. І що стосується еквалайзера? Так, якщо тут у нас є трек повністю, так, а саме далі. Саме основна штука еквалайзингу – це низькі частоти. Тобто, якщо в клубі грає нижній зон, є багато басу, і ви виводите другий трек і не забираєте з нього баси, воно все буде бумкати ще в два рази голосніше і воно буде звучати не класно. Тому еквалайзер є для того, щоб зрізати ті частоти і вивести їх в певний правильний момент. Ще дуже важливо є якраз підібрати ті моменти. Як ми бачимо, всі треки будуються от якось інтро. Так, тут, наприклад, у нас тільки барабан, тут вже вступає піпом, далі є розвиток якийсь, якась яма. Оці, наприклад, штуки називаються ямами, коли є перерва між основною частиною. Ось. І тут важливо підібрати моменти, який трек, в якому місці, з яким треком ви будете зводити і як воно звучить. Тобто часто можна грати просто фрістайлом. Да? Є пачка треків, там, не знаю, 120 треків, допустимо, і ви просто на ходу підбираєте, а це і звучить, це і не звучить, і так можна будувати свій сет. Але дуже класно, коли ви готові до нього, коли у вас викладений плейлист, і ви знаєте кожну точку, кожному місці, де який трек, яким ви будете зводити. І тоді, ну, тоді воно відчутно, що ви готові, готували цей продукт, що це є один спеціальний мікс, це треки по настрою підходять один до одного, по якості звучання звучать схоже, щоб ви не виділяли це дуже. Один трек може бути дуже такий жирний, наповнений інструментами, а другий дуже мінімалістичний. І дуже великий перепад тоді, воно не звучить. Треба витримувати цей смак і звук. Ти що подивив послідовність? Так, ну це по-різному. Тобто, як я вже сказав, можна викладати послідовність, який трек будеш, перший, другий, третій і так далі. Поїду. Наприклад, от, допустимо. От. Тут є у нас тільки барабан, так? Наприклад, я зроблю місце, що в цьому місці. Я вибрав, що в цьому місці я буду запускати вже наступний трек. Це називається Q-Point. Це є точки, які ми можемо виставляти на треку. Тобто, наприклад, свого закладки. Так, можна називати їх закладки. Аналізуєте трек, аналізуєте частини, з яких він складається. Десь в ямах ви можете зробити собі там ці точки. Раніше так багато у нас 8 не було можливостей. На CDJ-ках, тут як бачите, як кнопка Q, вона була лише одна. Ти міг поставити лише одну точку. І якщо, не враховуючи зараз от нових технологій, відкинемо цих 8 падів, наприклад, ми їх зараз не маємо зовсім, то ми можемо вибирати тільки один Q-point. І як воно працює? Тобто ми нажимаємо паузу в тому моменті, в якому зараз буде вступати у нас, наприклад, бій. І тут настав Q-Point. Так, зводиться на CDJ-ка. Тут є у нас основний бій. І Q-Point'ом я пробую, чи
вони складніші, так? Ми його тримаємо, це так. Коли ми його відпускаємо, воно нам вертає знову на цю першу точку. Тобто якщо я хочу, щоб воно попало, є, воно грає, тоді я тому плей, і вони продовжують грати далі і робимо. Зараз ми можемо робити це різними точками, так само ми можемо використовувати це як семплер. Наприклад, я можу записати фразу DJ Sean, закинути її сюди і кожен раз там знімав. Або ще якісь там відомі, не знаю, семпли, звуки. Тобто це вже повід фантазії, що ви придумаєте, як будете це використовувати. Наша мета – навчити вас з цим працювати, це все робити. Що я хотів розказати за еквалайзер? Допустимо, в цьому моменті я вибрав, що тут у нас буде вступати вже, наприклад, якийсь... Зараз беремо. Наприклад, ми бачимо, що вони двоє сині, вони всі звучать зараз, ну, тобто ці моменти звучать у нас на високих частотах. І якби вони зараз не дуже зійдуться, тому що два трека у нас будуть звучати на середніх частотах. Яка є мета зараз підібрати наступний трек, щоб він починався вже з біта на низьких частотах. Основним барабаном. Наприклад, я думаю, це йде, якщо ми його зробимо до 21 мільйон. Дуже чудовий таймер. Приберемо високі середні частоти, ми будемо мати тільки бас. Приберемо низькі частоти, у нас є середні, відповідно, так само високі. Ми зробили cue point, і, наприклад, ми визначили, що в тому місці ми будемо вже запускати другий трек. Зараз наш трек буде звучати тільки всередині. І тут вони сходяться фактично добре самі, без еквалайзера. Тому що цей трек вже є тільки в середніх частотах, і він нас скається, а цей звучить на низу. Тому воно нас гармонійно все зараз сходить. Якщо брати, буває, що ми запустимо цей трек вже з основною частиною, як він буде звучати, коли я виведу його в нуль? Зараз не разом. Як звучатиме, якщо я заберу з нього баси, і виведу тільки середні частоти і високі. Тобто ми чуємо хіба якісь елементи того наступного треку. Я забираю баси лівої теки, щоб витримати цей баланс.
ведення дрифтування. Якщо брати до уваги більше деків, 4 деки, наприклад, так ми використовуємо на кожну деку окремий еквалайзер, в якому ми збираємо низькі частоти, в якому високі і так далі. Якщо ми хочемо, наприклад, залишити тільки оцей голос, який звучить, ми можемо зробити з нього звук. Задаєш, так, визначаєш BPM треку, це в
всіх програмах, так само в Ableton Live, і це є навіть на мікшерах Pioneer. У них є ця кнопка вже вбудована в самому мікшері, тобто ти, коли ти граєш вініл, наприклад, ти не знаєш, який BPM того треку і не можеш визначити, ти можеш собі цією кнопкою так робити і тобі покаже, який BPM воно є. І в чому сам смак того, що воно реально, тобто ти сам визначаєш це, робить не комп'ютер, комп'ютер може помилити в тому, ти сам визначаєш, чи в тому є ритм. Наприклад, я стикався з такою штукою в Serato. У мене, допустимо, було два треки 92 BPM. І Serato визначило, що два вони грають 92. І я починаю їх зводити, і я розумію, що вони розходяться, що один у мене не є 92. І я не знаю, правда, тут, напевно, є... Це сітку. Сітку, так. Сітку, так. В Serato є виведена окремо ця кнопка «Tap», коли відключений контролер, і коли ви збираєте бібліотеку купи, ставите собі QE-пойнти, ви можете визначити цю штуку цією кнопкою. І реально я зробив це тапом, і там виявилося, що він має 93 BPM, а не 92. Тому вони почали розходитися. От, якби буває така річ, і не завжди можна довіряти комп'ютерам і кнопкам синхронізації. Тому що так, чим складніший трек, тим важче воно розуміє, в якій воно швидкості. І тобто ви можете покластись на те, що це все просто. Дві кнопки Sync, Play, Play, і я вивів, і зрів, і супер. Але ви починаєте виводити, і ви розумієте, що творить хаос, що воно не сходиться, і стає соромно, блін, що ж це відбувається. Тому завжди треба покладатись на слух, і вчитись робити це на слух. Тобто без екрану, без монітора слухати один трек, слухати другий, розуміти BPM, розуміти, який трек у вас відстає, чи грає за швидко. Тобто це дуже класно працює на вініві. І не знаю, на мою думку, всі ці технології трошки вбили цей автентизм такий займатися цією справою, тому що раніше було набагато цікавіше, ти шукав ті платівки, знаходив, ставив мітки, і якби не було іншого способу, ти не бачив екран, тобі не показувало, в якому BPM грає цей трек. Ти мусив знати ці треки добре, знати, де є яма, де який з яким звести. І Проблема в тому, що взагалі ця ера технологій нових і так далі, в чому взагалі трапило? Ми почали візуалізувати музику. Тобто музика, яку би ми мали почути, слухати і орієнтуватися тільки на слух, ми вже бачимо звукову вигляд, ми бачимо, як він виглядає. Так само, як ти пояснював, ми бачимо, де низькі частоти, де... Тобто ми вже... Наше сприйняття, взагалі, сприйняття людини, це і так майже 90% воно орієнтовано на зорові, в першу чергу. А тут ще й музику, яку треба слухати, ми все одно орієнтуємося за рогу. І це дуже впливає певний такий елемент, але з іншої сторони і дуже багато допомагає. Ми про це теж будемо говорити. Є є такий ефект Макбурка, хто що ви можете загуглити, подивитись, це якраз. Коли наш мозок обманює, ми чуємо інші речі, ніж бачимо. Друзі, давайте подякуємо DJ Show за дякую, що приходите до нас. Гарно всім. Дякую.